зараз нова гра, нова зустріч між командами. Ну і очікуємо також дуже цікавий матч сьогодні між цими командами. Давайте до протокольної частини матчу. Головні судді сьогодні обслуговують цей матч. Андрій Севрук, він головний. Йому допомагають Олексій Дзюба та Ерік Мінцевич. Це щодо суддів. Гра вже розпочалася. Андрій Усманов сьогодні коментує для вас цю зустріч. Давайте до складів команд. Почнемо з гостей, з хокейного клубу «Краматорськ». Що цікаво, обидві команди сьогодні змінили голкіперів у нашій зустрічі. «Краматорськ» розпочинає в такому складі. Нинин Скорова в 31 номер захищає ворота. Раз небезпечний момент був у білого барсу, і кидок Романа Благого. Перша ланка «Краматорська», Володимир Цикалов 61, Олександр Воронін 21, пара захисників, трійка нападу, Іван Цепнятов номер 92, Іван Золотухін 24, Руслан Ромаченко номер 7. І зараз момент створює «Краматорськ». Це був Микола Столяренко, 69 номер, капітан команди, він, до речі, у другій ланці. Також з ним пару форвардів складають Едуард Гринь 9, Артем Сурсов 13, це друга ланка «Краматорська». Серед захисників Олександр Большаков 42 і Олександр Люльчук номер 57. Третя ланка «Краматорська», Гліб Мальцев 19, Олександр Фірсов номер 55. Трійка нападу, Богдан Панков 91, Денис Ковальов 27, Андрій Жвачкін під номером 47. Нам ще раз повторюють моменти, які створив Столяренко, і в стійку влучив Столяренко, пощастило зараз білому барсу. І ще трійка гравців у заявці «Краматорська». Михайло Гевіркан 23, Дмитро Гринкевич 67, Микита Олійник під номером 98. Павло Мікульчик, головний тренер «Краматорська». Білий барс в такому складі розпочав цей матч. Кирило Кучер номер 1, захищає сьогодні ворота. Андрій Безслідний номер 40, який вчора грав весь матч і непоганий матч провів. Залишився на лаві для запасних. Бекап сьогодні Безслідний. Перша ланка білого барсу, Артем Гребенник 24, Богдан Гарицюк 19, трійка нападу, Роман Благий, Роман Благий 23, Дмитро Даниленко номер 7 і Сергій Бабінець під номером 15. Друга ланка, Максим М'ядловський 10, Артем Портно номер 6, пара захисників, трійка нападу, Владислав Брага 12, Сергій Пойманов 27, Денис Борода номер 17. Третя ланка, Кирило Будько 4, Владислав Сушков номер 8, це пара захисників, трійка нападу, Артем Грабовецький 21, Назар Ружніков 13 і Нікіта Лісняков 9. Ще 4 хокеїсти в заявці у білого барсу. Захисник Назар Собко 28 номер, Олександр Койда 29, Юрій Качан 16, Андрій Довиченко 10 номер. Це форварди, Костянтин Буценко, головний тренер білого барсу. Давайте безпосередньо до гри. Вже команди створили моменти небезпечні у протилежних воріт. Офсайд тут фіксують арбітри. Отож, білий барс, 7 місце команда займає перед цією зустрічю. Вчора одне очко команда здобула за підсумками матчу з «Краматорськом». Ну і наразі білий барс 18 очок набрав. Трошки випереджає команда крижаних вовків вже на 5 очок. Вчора було 4 перед матчем. Ну і до Маріуполя зовсім недалеко, лише 3 очки. Тому білий барс ще може поборотися за 6-ту позицію у чемпіонаті. Маріуполь поки що давно не перемагав. Ну і поки що команда виглядає не так впевнено, хоча ось у останній день до заявок найактивніший клуб УХЛ якраз Маріуполь був. Ну, це, в принципі, проблема Маріуполя, про це в наступному матчі поговоримо. Момент знову білого барсу. «Краматорськ» кращу ситуацію має. Четверте місце у команди після вчорашньої зустрічі. 41 очко, ну і до «Сокола» зовсім недалеко. Також 5 балів до киян. Ну і «Краматорськ» потенційно може поборотися за третю позицію у чемпіонаті України, в турнірній таблиці. Подивимося, як це буде.
Ну і зовсім вже далеко Херсонський Дніпро. А зараз нас відкриває рахунок «Білий Барс». Рахунок стає 1-0. Сергій Бабінець приймає вітання від команди. Ну і відзначається вже в дебюті зустрічі нас «Білий Барс». 1-0. Бабінець пробиває Дениса Короваєва. Подивимось на повторі, як це відбулося. Бачимо, Бабінець, можна сказати, добив шайбу ворота від щитків Короваєва. Шайба влетіла у сітку воріт. 1-0, 1-0 «Білий Барс» повів у рахунку. Сушкове Даниленко в асистентах у Бабінця. Ну що, непогано матч наш розпочинається. Бабінець п'яту свою шайбу в сезоні закинув. Хоча, якщо цікаво, що цікаво, то лише в січні Бабінець почав грати за «Білий Барс». Початок чемпіонату і кінець року Сергій пропустив. Ну, а зараз 1 з лідерів команди. Сергій Бабінець, ну і постійно грає він у першій ланці команди. Ну і ще важливо, очки здобуває. Для «Білого Барсу» це вкрай важливо. Ну і, можливо, повернення Бабінця в команду – одне з головних підписань «Білого Барсу» якраз у січні. Ну, щодо підписання, це, звичайно, відносно, ну, але повернення Бабінця, звичайно, для «Білого Барсу» це великий плюс. Тож Краматорська 41 очко, ну і Дніпро, який має 30 очок. Вчора Дніпро свій матч грав, ну і поступилася команда. Поступилася команда хокейного клубу «Кременчук». 9 очок до від Дніпра у Краматорська, тому, в принципі, заділ досить солідний. Ну і тим паче Дніпро, який в останніх матчах не вражає. Тому Краматорськ за четверту позицію, як мінімум, може бути спокійним. Вкидання в нашому матчі. У зоні Краматорська шайба. Ружніков не зумів. Не зумів він шайбу зберегти, але залишається воно у «Білого Барсу». Бачимо, відкладений штраф буде. Розігрують шайбу білоцерківці. Благий. Ну і свисток від арбітра. Перша більшість в нашому матчі для «Білого Барсу». Подивимося зараз, кого вилучать. Я так зрозумів, Олійника вилучають. Так, 98 номер. Микита Олійник залишає Краматорськ у меншості. Щодо більшості, зараз Краматорськ в атаці. Небезпечний момент. І в меншості Краматорськ відзначається. І зрівнює рахунок 1-1. 1-1 у нашому матчі. Несподівано Краматорськ вибіг у контратаку, ну і в меншості відразу ж рахунок зрівнює команда. Ну, якщо не помиляюсь, це був якраз Артем Сурсов, 13-й номер. Так, Сурсов передачу отримав від Столяренко, ну і дуже легко обіграв Кучера. І рахунок зрівняє у нашому матчі. 1-1, 1-1 у меншості Краматорськ рахунок зрівнює. Ну
Що цікаво, Білий Барс у більшості команда з найбільшою кількістю пропущених шайб. 7 до цього матчу було, ну і це 8-ма пропущена шайба Білого Барсу у більшості. Ну, дуже поганий результат, звичайно, для молодої команди. Ну, але є шанс у білоцерківців, команда в більшості продовжує грати. Ну і у цьому сезоні також ще й найгірший показник у гри в більшості. У Білого Барсу лише 10% реалізації у команди Костянтина Буценка. Ну, а в меншості Краматорськ 5-й результат у лізі має, 82,6% це коефіцієнт надійності, ну і 4 закинуті шайби у меншості у Краматорська, ну сьогодні вже 5-та в цьому сезоні. Нічим не закінчилась атака Білого Барсу, ще одна буде можливість у команди, 30 секунд ще буде білоцерківці грати у більшості. Даниленко шайбу приймає. Знову Даниленко. Портной, його кидок. Ну, важко було, але все ж таки зумів шайбу відбити. Денис Коровал, зараз контратака, ще одна у Краматорська. І на цей раз не вдалося свій момент реалізувати. Так, а у нас тепер в більшості буде грати Краматорськ. Якщо не помиляюсь, так і є. Вилучили гравця Білого Барсу. Ну і зараз поміняються ролями команди. Щодо в більшості Краматорськ найкращий у лізі по реалізації. 21,5% становить коефіцієнт реалізації Краматорська у більшості. Лише одна пропущена шайба в цьому сезоні у більшості у сьогоднішніх гостей. Атака Краматорська. Насурсова пас. Той шайбу втрачає. Білий Барс надійно відзахищався зараз. Ще одна буде спроба. Ми бачимо неточний пас, ну і прокидання фіксують арбітри. Питання знову за Краматорськом. Гринь атаку продовжує команди. Гринь сам пішов, обіграти намагався двох суперників. Пригадаємо, як вчора Гринь закинув переможну шайбу команди в овертаймі. Двох суперників обіграв. Білоруський форвард Краматорська. Ну і дуже легко обіграв ще і Безхлібного. І приніс перемогу своїй команді. Вчора також інакша трошки ситуація була. Краматорськ там рахунок відкрив у середині першого періоду. Білий Барс лише у третьому періоді рахунок зрівняв. Зараз ситуація інакша. Атака Краматорська. Кидок невдалий.
На Жвачкін на пас. Не зумів Жвачкін шайбу дістати. Кучер допоміг своїй команді. Ну і надійно білий борт відзахищався. На цьому, напевно, завершиться більшість Краматорська. Господарі в атаку виходять, Ядловський передачу по борту віддає, неточний пас, і знову арбітр зупиняє нашу гру. Це п'ятий матч між командами в цьому сезоні, до цього 4 гри було між командами, ну і всі 4 зустрічі Краматорськ виграв. Вчора в овертаймі, ну а до цього в основний час матчі завершувалися перемогою Краматорська. Останній матч не так давно команди грали у січні, ну і 3-0 тоді Краматорську у Дружківці дуже впевнено команда Костянтина Буценка переміг. Знову неточний пас від хокеїстів Краматорська, черговий у нашому матчі. Позиційні атаки поки що не вдаються у Краматорську. Невеличка зупинка, ну і, я так розумію, ще одне вилучення буде. Так, 10-й номер на лаву для штрафників відправляється Удовиченко. Кидок! Ось і момент. У більшості створив Краматорськ. Ще одна атака гостей. Жвачкін. Нацепнятова. Випереджає того. Ну і покидає шайба межі майданчика. Кидання Столяренко виграє. Гринь. Сурсов. За воротами. Повертає шайбу на Гриня. Шукає партнерів Едуард Гринь. Знаходить. Кидок. І Кирило Кучер. Грає надійно. Знову Гринь. Передача не проходить на партнера. На Столяренко підставляють ключку хокеїсти Білого Барсу. Ну, нам показують, що Кирило Будько це був. Пас Едуарда Гриня заблокував захисник Білого Барсу. Ще одне вкидання. Бореться білий бар за шайбу, все ж таки програє її. Моменти, і кидок, непоганий кидок. Від Руслана Ромащенко, не влучив він у дев'ятку. Продовжує Краматорськ атакувати у більшості. Кидок, знову ж таки, у Ромащенка не виходить. Момент, накидання на п'ятак, і рахунок стає 2-0, підставляє ключку.
Зараз подивимось, хто. Ну, вітання, я так розумію, приймає Іван Цепнятов. Дивимося ще раз момент. Ні, не Цепнятов, Жвачкін шайбу переправляє у ворота. Рахунок стає... Так, Андрій Жвачкін визначається. Ну, а Золотухін пас на п'ятак робив. 2-1. 2-1 рахунок стає. Краматорськ виходить уперед. Ну і виходить, що Краматорськ чергову свою більшість реалізовує в цьому сезоні. Покращує свою статистику. Ну а Жвачкін чергову шайбу на свій рахунок записує. Ну і таким чином Жвачкін 11-ту шайбу закинув вже в цьому сезоні. Знову момент у Краматорська. Кидок. Ну і на цей раз рятує команду Кирило Кучер. Класний сейв від голкіпера. Ну а Жвачкін дубль міг робити. Отримав передачу, Жвачкін робив передачу, ну а Ромаченко знову ж таки не влучив у ворота. Ну і бачимо, яку передачу Жвачкін зробив. Бачив, що вже стелиться по льду захисник Білого Барсу, ну і Жвачкін над захисником цю шайбу акуратно прокинув. Ну і на Ромаченка, який свій шанс не використав. Дуже близький був Краматорськ, щоб третю шайбу закинути. Залишається рахунок 2-1. Гринь із шайбою. Гринь. Сам може і Гринь піти. За воротами. Передача на п'ятак. Певне, це кидок був, який не вийшов у Столяренко. Ну, така передача вийшла. Не очікували хокеїсти Краматорська на таку передачу. Ще в атаці Краматорськ. На цей раз невдала атака. 6 хвилин залишається грати у першому періоді. Гринь по борту пас не точний на Сурсова, але Гринь все ж таки здобуває шайбу. Гринь на Сурсова передача. Той ще далі. Кидок, напевно, все ж таки накидання було. Шайба не долетіла до Кирила Кучера. Будько на Даниленко пас. Даниленко атаку Білого Барсу розганяє. На Грабовецького пас не вийшов. Цепнятов. На захисника. На Вороніна. Воронін пас далі віддає. Не вдало на цей раз. Ну, ось є шанс у Білого Барса на атаку. Передача на Грабовецького не пройшла на цей раз. Ще один момент. Ружніков пас робив. Нікого немає там з хокеїстів Білого Барсу. Знову Грабовецький. Коровай в гру вступає. Так, ну атака не вийшла у Краматорська. Знову Білий Барс шайбу контролює. Большаков. Бореться він тут проти форварда Білого Барсу. І переможцем виходить у цій дуелі Люльчук. Бачимо боротьбу, все ж таки виграють хокеїсти Білого Барсу, шайбу відкидають. Знову Люльчук. Бачимо багато боротьби зараз.
ось момент. І кидок по воротах. Кучер щитками. Щитком шайбу відбиває. Це був кидок від Большакова. Грицюк передачу віддавав. Неточний пас. Ну. Не виходить атаки у білого Барса зараз. Ми відзначимо хорошу гру в захисті у Краматорська. Вчора після матчу Павло Микульчик не зовсім був задоволений грою своєї команди. Натякнувши, що недооцінка була суперника з боку гравців Краматорська. Ну, думаю, сьогодні бачимо вже по-інакшому грає Краматорськ. Хоча розпочав цей матч не так впевнено гостьова команда, але зараз не лише гру вирівняла, а вже і попереду. Рахунку веде. Ковальов. Його шайбу відбирають. Жвачкін. Знову Краматорський перехоплює шайбу. Передача не виходить. Ну і шанс для білого Барсу. В атаці команда. Кидок! Якщо не помиляю, стійку влучає гравець білого Барсу. Бабінець, можливо, це був. Ще в атаці білий Барс. Непоганий момент. І кидок у ближній кут. Короваєв на місці. Ну і непоганий момент створили гравці білого Барсу. Так, у стійку Бабінець влучив. Також у ближній кут цілив. Ну і зараз ще й Краматорську пощастило, що рахунок білий Барс не зрівняв. Ну а це кидок від Максима Ядловського був. Кидання знову ж таки за білим Барсом. Атака не вийшла у команди Костянтина Буценко. Але шайбу досить швидко відібрали. Ну і кидок від Артема Гробовецького. Короваєв на місці. Питання за Краматорськом. Люльчук його виграє. Розпочинає атаку своєї команди. Одну з останніх у першому періоді. Невдало атаку розпочав. Прокидання зафіксували арбітри. Білий Барс на це розкидання виграє, але шайбу втрачає. Краматорськ в атаці і кидок навіть є. На цей раз Кучера Іван Сопнянов перевірив. На місці голкіпер білого Барсу. Ще одне вкидання. Краматорський виграє. Сурсов шайбу підхоплює на синю лінію. Тут Гриня і кидок. Гриня невдалий блокують його гравці білого Барсу. Знову Сурсов. Очікував Сурсов передачу від партнера, але прочитали
Цей задом гравці білого Барсу. Ну от так вони розпочинають. Даниленко. Бебінець на Благого намагався пас віддати, але перед цим офсайд був якраз у Сергія Бебінця. Кидання, Борода його виграє. Який кидок зараз від Дениса Борода. Дев'ятку не влучив форвард білого Барсу, атака білого білоцерківця продовжується. Ружніков знаходить партнера, ось Короваєв передач на п'ятак перериває і розпочинає тим самим атаку Краматорська. Ну все ж таки не дали Дмитру Гринкевичу завершити її. Встиг білий Барс накрити гравця Краматорська. На цьому лунає у нас сирена на перерву. Перший період закінчився. Тут ще бачимо і Біка. Бородай завівся тут з гравцем Краматорська. Ну, але заспокоюють зараз один одного гравці обох команд. 2-1. Краматорськ веде в рахунку після першого періоду. Розпочинається у Білій Церкві другий період матчу між Білим Барсом та Краматорськом. Після першої половини зустрічі рахунок 2-1 на користь гостей. Артем Сурсов та Андрій Жвачкін відзначились за Краматорськ. Сергій Бебінець рахунок у матчі відкрив за Білий Барс. І зараз за так розпочинає білоцерківці другий період. Роман Благий. Його кидок, Короваєв надійно зіграв ці ситуації. 2-1, Краматорськ невпевнено розпочав другий період, що і втілилося у закинуту шайбу білого Барса, але потім гру не лише вирівняв, але і ініціативу перехопив. Ну і зараз у рахунку веде в нашому матчі. Подивимося, як складеться доля у другому періоді між цими командами. Атаку розганяє Краматорськ. Його кидок зараз від Сурсова невдало. Кучер надійно зіграв. Ну, зараз бачимо, на льоду опинився гравець Краматорська. Едуард Гринце допомагає йому підвестись. Ми ще раз. Якщо не помиляю, щось з ногою у Едуарда Гриня. Поки без найкращого бомбардира свого буде грати Краматорськ. В атаці білий Барс. Передача на п'ятак, на Даниленко. До Даниленко шайба не доходить, і кидок зараз від захисника білого Барсу. Знову у грі Короваєв. Побільшало у нього роботи на початку другого періоду. Кидання знову за білим Барсом, кидок портного. Щитком шайбу відбиває Короваєв. Ще в атаці білий Барс. Ну що, і знову каркас воріт врятував Краматорськ. Пригадаємо, наприкінці першого періоду Бобінець був близький до дублю, але в стійку влучив. Ну і зараз, якщо не помиляюсь, також у каркас воріт шайба влучила. Кидання за Краматорськом. Жвачкін шайбу отримує. Віддає її назад. Ну і дуже легко білий Барс шайбу собі повернув.
Виборюють і білоцерківці, але ненадовго все ж таки. Відзахищався Краматорська, але на підхопленні тут був захисник білого Барсу, який док здійснив. Короваєв щитковим шайбу відбив. Продовжується атака. Бачимо, як налаштований білий Барс на початку другого періоду. Лише зараз Краматорськ шайбу собі повернув. На Уліника передача. Непоганий пас. В атаці знову білий Барс. Передача. Кидок. Ну і лише зараз Коровай шайбу забирає у паску. Як же ж небезпечно зараз білий Барс створював моменти біля воріт Краматорську. Ну і Лісніков, якщо не помиляюсь, там був. Це перший момент, де Бородай ключку підставляв. Ну ось тут бачимо і Лісніков, і Удовиченко. Обом не вдалося шайбу до сітки переправити. Атака пішла Краматорська. Борту передача. Ромащенко шукає партнерів, але на благого пас спрямував. І контратака зараз у білоцерківців. Вебінець, передача на благого, а той повертає назад, але ніхто з партнерів Романа Благого цю передачу не прочитав. Хоча цікаво, Благий атаку розігрував, ще білоцерківці атакують. Передача на Даниленко. Даниленко залишається з шайбою. Передача на п'ятак. Не точно, але підхоплення за білим Барсом. Бабінець. Залишається він із шайбою. Сергій Бабінець. На п'ятак пас. Ну і момент створює поки що без кидка. Контратака. Гринь вже на льоду. Гринь. Кидок. І не зумів Едуард Гринь обіграти Кирило Кучера. Все гаразд з Едуардом Гринем, як ми бачили, зараз ледь не відзначився. Ну і буде буліт у виконанні Едуарда Гриня. Бородай не по правилам зіграв. Ну і Гринь проти Кучера ще один раз. Кидок. Ну і що, і відзначається Едуард Гринь. Поміж щитків Кирилу Кучеру йому вдалося шайбу все ж таки прокинути. І 3-1 рахунок стає на користь Краматорська. Едуард Гринь відзначається. Бачимо, так, Бородай, Бабінець ще й ключку підставляв свою. Ну, а це момент Едуарда Гриня, і обіграв він все ж таки Кирила Кучера. 3-1 Краматорськ веде в рахунку. Зараз момент був білого Барсу, ледь не відіграли ще одну шайбу хокеїсти білоцерківців. Бачимо, Короваєв не бачив шайбу, яка на лінії воріт була. Ще момент у білого Барсу. До кидка справа не доходить. Жвачкін повернувся. Большаков. Большаков. Прокидання буде.
Ну і ледь-ледь, так, шайба не долетіла до воріт, пощастило зараз Краматорську. Ну і, зокрема, ще й Денису Кироваєву пощастило. Кидання з білим барсом, передачу не точно робить. Гравець Білоцерківців, в атаку Краматорськ виходить. Жвачкін. Сам пішов Жвачкін і передачу робив. На Дениса Ковальова. Ковальов до шайби не дістав. Відповідь від білого барсу. Не вдалося. Знову Жвачкін на атаку Краматорська розганяє. Геворкіан. Мальцев далі по борту. Фірсов. Накидання на п'ятак. Не вдало. Ліснікова шайбу перехопили. Знову Краматорськ в атаці. Кидок. Не вдалий кидок. Майже з гострого кута. Краматорська. Кидання, білий барс виграє. Благий атаку розганяє. Виборює шайбу білого барсу Роман Благий. На Даниленко. Даниленко на бабінця, на п'ятак. Заблокували його кидок. Ще передача від Сергія Бабінця, але шайба покинула межі майданчика. Микола Столяренко в ранзі капітана Краматорська після того, як команду залишив Севастьян Карпенко. Для багатьох несподівано Карпенко залишив Краматорськ, перейшов до Маріуполя. Маріуполя, який нижче в турнірній таблиці Краматорська йде. Краматорська атака не вдалася, ну і білий барс також не зумів свою атаку розігнати, а тут прокидання, якщо не помиляюсь. Ми бачимо зараз непорозуміння між Денисом Бородаєм та Назаром Ружніковим, ну і пішов щось розповідати їм Костянтин Буценко. Кидання за Краматорськом. Виборють вони все ж таки шайбу. Тільки на клуб Краматорськ. Кидок невдалий. Ще кидок. На цей раз Кирило Кучер шайбу зафіксував у пасі. Не зіграв надійно голкіпер.
Ну, атака Краматорська. Швидко Білий Барс шайбу повернув. Передача невдала і прокидання. Ще одне. Побільшало зупинок в останні хвилини. І ще одна зупинка. Ну, Артем Сурсов, автор закинутої шайби в сьогоднішньому матчі у складі Краматорська. У першому періоді він відзначився. Та це Білий Барс. Бабінця передач не проходить, але залишаються білоцерківці із шайбою. Накидання на п'ятак. Ключка не підставлена ніким. Зараз момент непоганий у Даниленко. В останній момент його кидок заблокували. Благий. Благий сам намагався завершити атаку. Невдало. Знову Роман Благий. Повертають собі шайбу білоцерківці. На п'ятак пас неточний. Ще момент. У Бабінця кидок. Шайба застрягає у ковзанках хокеїстів. І не зумів переправити її у ворота. Гравець білоцерківців не побачив, хто це був. Ну, дуже швидко атака Краматорська завершується. Білий бар знову шайбу перехоплює. Ось передача не точно у білоцерківців. Ну і тим самим відповідає Краматорськ. Поганий пас і кидок від Максима Ядловського. На місці Короваєв. Ще кидок. Ключка підставлена, але Бородай у ворота не влучив. Знову Бородай. Пас на партнера. Той повертає шайбу зону Краматорська. Ось момент. І 3-2 рахунок стає. 3-2 Артем Грабовецький відіграє ще одну шайбу. Реалізував свій шанс Артем Грабовецький. 21 номер Білого Барсу. Дивимося ще раз цей момент. Підхопив шайбу, ну і реалізував вихід віч-навіч. Артем Грабовецький, все ж таки Короваєва обіграв. Форвард Білого Барсу. 3-2 рахунок стає. Грабовецький 11-ту свою шайбу у сезоні закинув. Зараз ватація Краматорська. Передача на п'ятак, але зупинили там гравця Краматорська, хокеїста Білого Барсу. Ну а це бачимо спробу Юрія Качана, який відгукнувся на передачу Романа Благого. Ще в атаці Білий Барс. Перехоплення. Ну і Краматорський захищався, але атака ось не вдалася у гостей. Передача від
Грицюка не точно, перехоплення у Краматорська, Жвачкін, Жвачкін шайбу втрачає. Неточний пас, зараз перехоплення у Краматорська не виходить. Жвачкін на партнера, той далі. В нейтральну зону спрямовує шайбу, знову Жвачкін. Жорстко Жвачкіна зараз зустрів захисник білого барсу. Бачимо, як грає зараз білий барс першим номером. Ну і розуміє команда, що є шанс рахунок зрівняти. Ми бачимо, як важко Краматорську в атаку вийти. Навіть перетнути і увійти в зону білого барсу. Чергова невдала спроба. Ну, але буде шанс зараз у Краматорська на вкидання. Кидання, і знову хокеїст Краматорська на льду, і знову це, до речі, Едуард Гринь. Другий вже на льду опиняється. Форвард. Можливо, є якісь проблеми у форварда Краматорська. Гра поновилась. Кидання за гостями. Фірсов. Так, нас знову гру зупиняють арбітри. Так, ну офсайд, я так розумію, був у минулому моменті у гравців Краматорська. Ну і знову дуже швидко білий барс собі шайбу повертає. Бачимо, нічого в другому періоді поки що не виходить у Краматорська, окрім шайби Едуарда Гриня. Білий барс грає першим номером. Рибовецький шайбу вибрав, але передачу не точно зробив на Кирила Будько. Він захищався Краматорськ, але ненадовго. Прокидання. Повернеться шайба у зону Краматорська. До цього матчу, до речі, Краматорськ з трьох матчів поспіль перемогами підійшов. Ну, окрім білого барсу, який здолали вчора, підопічні Павла Мікульчика, також обіграли перед цим Дніпро. Ну, а до цього ще й обіграли хокейний клуб Маріуполь. Ну, у білого барсу три поспіль поразки. Окрім Краматорська, також поступилося Соколу в овертаймі. Ну і розгромним вийшов матч проти Кременчука. Виїзний матч для білого барсу. Зараз момент у Краматорська і не влучає у ворота Дмитро Гринкевич. Ну, ледь Гринкевич не використав помилку гравців білого барсу у захисті. Ворота не влучив. Відповідь від білоцерківців. Кидок неточний. Люльчук ситуацію розряджає.
Олійник помиляється. Знову шайба білого Барсу. Лісніков. Момент і кидок. Зараз від гравця білого Барсу. Здобивання на п'ятаку шайба, але невдало відзахищався Краматорськ. Зараз дуже гаряче було біля воріт Короваєва. Ще одається білий Барс і кидок. На цей раз Короваєв фіксує шайбу у пасці. Ну і зараз якими моментами обмінялися команди. Ну і Брага, до речі, цей момент створив. Ну, Лісніков і Брага не зуміли у ворота шайбу добити. І ще відзначимо захист Краматорська, який в цій ситуації впорався. Поновилася гра. Отець білий Барс, Бабінець. Знаходить Благого, немає фолу. Бабінець за воротами. Продовжується боротьба і втрьох хокеїсти Краматорська шайбу вибрали для своєї команди. Контратака, Гринь, передача і повертає цей пас на Едуарда Гриня. Ну, доки така справа не дійшла. Кидання буде. Ще один кидок, Кучер паску шайбу ловить. Ще кидок, вищий воріт. Повернувся Едуард Грин на лід. Шаков. Передачу точно знаходить. Ну і далі атака продовжується на Едуарда Гриня. Той не встиг шайбу приборкати. Ну і білий Барс дуже швидко шайбу втратив. Цепнятов. Цепнятова. Шайбу відібрали. Білий Барс в атаці. Передача із синьої лінії на Романа Благого. Пас не точний вийшов. Перехоплення. За воротами шайба. Лючук шайбу відібрав, ну ось партнер його її втратив. Знову атака білого Барсу, перехоплення на цей раз у кейсі Краматорська. Ще одна можливість у білого Барсу. Кидок, не точний кидок. То боротьби, поймана в шайбу відібрав і під кидок Крило Будько, який прямісінько у Короваєва шайбу
відправив. Кидання за Краматорськом. Атака гостей. Пас невдалий. Знову боротьба, яку виграють хокеїсти Білого Барсу. Бачимо, Гринкевич до кінця поборовся з цією ситуацією. Все ж таки Білий Барс в атаку виходить. Здається, білоцерківцям ще би перехопити. Накидання на п'ятак не пройшло. Ще кидок. На цей раз від Грицюка неточний. Бабінець сам хотів атаку завершити. Не вдалося йому. Кидок. Короваєв. Знову зіграв надійно голкіпер. Краматорська поки що не може Білий Барс третю шайбу закинути, хоча дуже близький до цього був. Ще один кидок і знову шайба покидає межі майданчика. Кидання за Краматорськом, дуже швидко вони шайбу втрачають. Портной на п'ятак пас і знову. Знову ж таки Короваєв на заваді. Гол стає. Ще одне вкидання. Ромашенко виграє. І є ще час у Краматорська на атаку. Але Воронін відразу ж зупиняє гравець Білого Барсу. Портной. Передача. Ну і Краматорський відзахищався. Ці ситуації ще встигає атаку провести. Ні, все ж таки не встигне завершити цю атаку хокеїст Краматорська. Завершується у нас другий період. Рахунок 3-2 на користь гостей на даний час. Ну і з нетерпінням чекаємо на третій період цього матчу. Тож, друзі, побачили ми з вами щойно повтори голів у другому періоді. Едуард Грині реалізував буліт, ну і Артем Грабовецький свою шайбу за Білий Бар закинув. 3-2 рахунок після другого періоду на користь Краматорська. Ну, хоча Білий Барс дуже пристойно виглядав у другому періоді, ну і кілька нагод команда змарнувала для того, щоб зрівняти рахунок. Ну і відзначимо, що у Краматорська було кілька моментів. Ну, але поки що 3-2. Розпочався у нас тим часом третій період, який, можливо, виявить переможця матчу сьогоднішнього. Поки що лідери Краматорські. І в атаці гості. Воронін, його кидок. Не зміг Ромашенко ключку підставити. Шайбу добити у ворота. Контратака у Білого Барсу. Кидок. На цей раз вже в гру вступає Денис Короваєв. Роман Благий. Його кидок. Короваєв у
впорався з ним. Що цікаво, лише Гринь відзначився з вчорашнього матчу з хокеїстів поки що. Ну і Гринь сьогодні відзначився. Мальцев і Сушков сьогодні ще не відзначалися у обох команд. Забували інші хокеїсти. Зараз в атаці Краматорський. Передача на п'ятак не вдала. Ще в атаці гості. Передача, напевно, це була на Столяренко. Той шайбу обробити не зміг. І прокидання у білого барсу. Ну, якщо Мікульчику інтерв'ю вчора після гри був незадоволений грою своєї команди, натякавши на недооцінку з боку своїх же ж гравців суперника, то якраз Костянтин Буценко був задоволений одним очком, яке команда здобула у вчорашньому матчі. Нагадаю, що в овертаймі вчорашня гра завершилася між цими командами. Кидок Кучер парирує. Ну і одне очко насправді важливе для білого барсу, дивлячись на боротьбу команди за останню путівку до плей-офф Української хокейної ліги. Кидок. Момент зараз створює Андрій Довиченко. Вириває шайбу, забрав. Ну, Мальце якось незрозуміло шайбу залишав супернику. Цікавий момент. Караваєв команду врятував. Наразі білий барс. Роман Благий, його кидок. І зрівнює рахунок білий барс. 3-3 стає він. Роман Благий закидає свою шайбу. Якщо ніхто з хокеїстів, там з партнерів не підставили ключку. Показують нам Благого та Бабінця. Можливо, Бабінець ключку підставив. Дивимо ще раз. Роман Благий. Кидок. Ну так, Благий. Відзначається 3-3. 3-3. Білий барс зрівнює рахунок. Ну і на початку третього періоду білий барс рахунок зрівнює. З 1-3 команда відігралась у нашому матчі. Ну і, звичайно, зараз для білоцерківців вирішальний, один з вирішальних моментів. Контратака пішла у Краматорська. Гринь, передача на Столяренко. Столяренко не підставив ключку. Продовжує так атакувати Краматорськ. Знову Гринь. Гринкевич допоміг. Жвачкін залишає шайбу Краматорська. І бачили вже поза грою був Кучер. Не бачив він, куди шайба відлетіла. Пощастило зараз білому барсу. На цьому завершується атака Краматорська. Даниленко ситуацію розрядив для своєї команди. Ледь не помиляється зараз білий барс у своїй зоні. Гребенник помиляється з передачею. Ковальов. Дальній кут цілив. Ковальов не влучив у ворота.
перехоплення не виходить у білого Барсу. Ще атака в Краматорська. Фірсон намагався сам прийти, не вдалося йому, його зупинили. Відбив від білого Барсу. Гудько. Залишає шайбу білоцерківцям. Кидок, ну, за високо. Качан, шайбу підбирає. Пойманов. Ну, пойму, ми тут двоє зустріли хокеїстів Краматорська. І шайбу виграли, але повернеться вона у зону гостей. Прокидання фіксують арбітри. Кидання за білим Барсом. Ребеник залишає її партнеру по захисту. Краматорськ відразу ж намагається накривати хокеїстів білоцерківців у чужій зоні, але не вдається це. Знову не виходить атака Краматорська. Ось тут перехоплення. Сурцов по борту передачі віддає. Гринь помиляється. Кирило Кучер ледь не залітає шайбу у ворота. Гринь та Сурцов тут намагалися пусті ворота вже шайбу закинути. Не вдалося їм. Пощастило зараз. Ну, Кучер ще й вчасно встиг у ворота повернутися. Бабінець сам пішов. Одного захисника Бабінець обіграв. Надловського пас не пройшов. Втрата у білого Барса і контратака у Краматорська. Ковальов, кидок. І на місці Кирило Кучер. Ось цей момент подарував Кучер шайбу Едуарду Гриню, той пас робив на Сурсова. Сурсов не встиг добити шайбу у ворота, Кучер повернувся, встиг повернутися. Голкіпер білого Барсу, ну і свою ж помилку виправив. Жвачкін за шайбу бореться. Гри і Краматорська. Передача на п'ятак. Шайба залишається у Краматорська. Але Ковальову не дають завдати кітка. Ще в атаці Краматорськ. Ось захищалися господарі. Яка втрата зараз у Краматорська, і момент створено, але передача не виходить. Останній пас, передача зараз на п'ятак на Ромащенка. Ромащенко не встиг ключку підставити, ще Ромащенко із шайбою. І знову ж таки помилка при передачі у хокеїстів хокейного клубу Краматорська. Останній пас не виходить поки що у команди. Ще кидок, на цей раз Кучер щитком відбиває шайбу. Золотухін на п'ятак. Ромащенко знову ж таки не встиг на цю шайбу. Золотухін, кидок повз ворота. Вже й Ромащенко там лягав подалі від шайби, бачачи, що партнер непогані позиції для кітка.
Знову Краматорський шайбу відбирає у зоні білого Барса, але атаку команда, в атаці команда продовжує знаходитись. Столяренко на Гриня. Гринь, передача непогана. Знову перехоплення, Гринь, важко зараз білому Барсу. Не вдається навіть шайбу відкинути у зону суперника. Люльчук надійно корпус поставив, Люльчук і шайбу для Краматорська залишив. Курсов втратив шайбу. Лінкевич на Гриня. Гринь, передача направо. Знову Гринь з шайбою. За воротами він. Передача на п'ятак не проходить. Знову перехоплення. Бачимо, як важко зараз білому Барсу в ці хвилини. Ну, ось вже зараз відпочили трохи гравці білого Барсу від атак Краматорська. Ну і ось свою команду намагається так будувати вже свою атаку. Поки що не вдало. Перехоплення, Бабінець. Треба залишати білого Барсу. Ядловський, його момент втрачила шайба. Відзахищався Краматорськ. Кидок, повз ворота, Золотухін влучає у щиток Кирилу Кучеру. У нас лише тепер білий Барс із шайбою знаходиться. Довиченко до шайби не дістався, запізно він на неї відгукнувся. Ну і тепер втрата у Краматорська. Ну і тут прокидання. Зупиняють гру арбітри. Поки важко сказати, хто ближчий до того, щоб четверту шайбу закинути. Гринь в зоні білого Барсу. Передачу зробив неточно, перехопили гравці білоцерківців. Ядловський, його пас. Також перехоплюють. Білий Барс залишається із шайбою. Лише зараз відкидає у зону Краматорська. І прокидання тут. Накидання з білим Барсом, Даниленко, і накидання,
Не встиг на цю шайбу Сергій Бабинець. Ковальов. Атака нова Краматорська. Ну, завершиться вона тим, що Кирило Кучер шайбу спіймав у паску. Буде нове вкидання вже в зоні білого Барсу, яке, до речі, господарі дуже легко виграють. Цепнятов випереджає Артема Грабовецького. Непогана передача. Ромащенко. Ромащенко далі атаку не зміг продовжити. Ружніков сам пішов. Ні, все ж таки віддає він пас. І кидок не зовсім дало. До Ружнікова шайба доходить. І Грабовецький в останній момент вже шайбу втратив. Ромащенко сам пішов. Передачу не точно робить, але до Золотухіна все ж таки шайба доходить. Не точний пас. Є можливість у Барсів вийти в контратаку, але зміну потрібно провести. Рага на Пойманова віддавав. Пойманов шайбу втратив. Столяренко. Столяренко в свою чергу втрачає шайбу. Під кидок Даниленко. Його кидок блокують. Гриня. Передачу непогано робив Едуард Грин на Сурсова. До Сурсова шайба не дійшла. Продовжується боротьба за воротами білого Барсу за шайбу. Грин виходить переможцем з неї. Кидок синьої лінії на місці Кирило Кучер. Передача на Столяренко на Гриня не пройшла. І на цьому атака Краматорська завершується. Бабінець з двома розібрався Сергій Бабінець. У нас але з передачі не вийшло у лідера білого Барсу. Тут прокидання, звичайно. Тепер Кроваєв вже в гру вступив. Черговий сейв голкіпера Краматорська сьогодні. Дання в грі Краматорське. Все ж таки в контратаку команда виходить. 2 в 2. Ромащенко. Ромащенко передачу не зміг віддати. Ну і влучив у гравця білий Барсу, який вже стелився на льоду. Знову Ромащенко. Восточний накидання. Накидання непогане було, але ось чули розчарування гравця Краматорська. Гринь під кидок і Кучер
Шайбу фіксує. Прямісінько в Кучера влучив Едуард Гринь. Питання з білим барцем. Гринь намагався передачу цю перехопити, ледь до шайби не добрався, але все ж таки Краматорськ на своїй зоні. Шайбу здобуває, але тут перехоплення від білого барсу. Бебінець. Передачу не точно, але потім вже втратив лідера білого барсу. Ще одне прокидання. Три з половиною хвилини ще грати у третьому періоді. Ну і стільки часу є у команд, щоб закинути у ворота суперника. Знову невеличка сутичка, ну Жвачкін, бачимо, не встав. Продовжувати цей конфлікт з Артемом Портним. Ну, Портний сам. Не хотів цей конфлікт продовжувати, ну, бачили, як Буценко, Костянтин Буценко показав. Щось своєму хокеїсту. Пояснює щось лава Краматорська арбітрам. Андрій Севрук тоді туди під'їхав. Ну ось тепер до білого барсу судді. Під'їхали, розповіли щось. Ну і... готові команди поновити наш матч. Білий барс в атаці, вкидання виграв. Люльчук розрядив ситуацію у своїй зоні. Прикидання немає. Навіть не помиляється зараз Білий Барс біля своїх воріт. До кінця боротьбу цю веде Едуард Гринь. Ну, все ж таки Білий Барс шайбою залишається. Проваєв. Надійно зіграв. Сурсова передача не вийшла. Благий його пас перехоплюють гравці Краматорська, але Білий Барс залишається із шайбою. Благий втратив шайбу. Так, ну і вилучення у нас у Краматорська. Навмисно шайбу відкинув Микола Столяренко за межі майданчика, ну і отримав 2 хвилини штрафу.
У більшості білий барс. З'являється шанс для білоцерківця, але пригадаємо, чим перша більшість закінчилася білого барса, тим, що у більшості команда пропустила, тому, звичайно, контратаки у Краматорська дуже небезпечні. Потрібно про це пам'ятати. Грицюк, передача на Даниленко, той шайбу втрачає. Ну ось пішла контратака у Краматорська, Жвачкін, ну а тут Кучер. Час на ворота покинув, ну і цю контратаку Краматорська перервав. Гребенник шайбу виборює. Атака білого барсу. Ядловський. За ворота відправляє шайбу. Грабовецького випереджають. Бородай. Ну, Грабовецький. Перехоплення зараз від Ромащенка. І сам Ромащенко завершує атаку, але в ворота не влучає. Який момент зараз Краматорськ створює. Відповідь від білого барсу. Ще є час у більшості у білоцерківців. Благий. На Даниленко. Не дає Краматорськ до атаки довести цю атаку, до завершення довести цю атаку білого барсу. Відзахищалася команда і знову вибігає Краматорськ у контратаку. Столяренко повернувся вже на лід. Передача на Гриня. Гринь кидок. Надійно грає Кирило Кучер в цій ситуації. Черговий раз. Ну, ось момент у Ромащенка, не влучив він у ворота. Ну, а це кидок від Едуарда Гриня. Так, у нас тайм-аут буде. Так, ну і паралельно розпочався матч у Маріуполі, де місцева команда Маріуполь зустрічається з Київським Соколом. О 15-й ця гра почалася. Наступні матчі проведуть команди вже на наступному тижні. Білий Барс у середу зіграє проти хокейного клубу «Донбас». Ну, а Краматорськ у четвер зіграє проти крижаних «Вовків». Менше хвилини грати у третьому періоді. Поки що все йде до того, що овертайм другий у другому матчі буде. Ільчук. Проходить передача. І на п'ятак на Золотухіна. Золотухіна кидок заблокували. Фірсовий його кидок. Вище воріт. Відзахищався білий барс, шайба відкидає у зону суперника. Ну і таки буде у нас ще один овертайм. Отож, відновлюється у нас гра. Овертайм у нас розпочинається в форматі 3-3. До першої закинутої шайби будуть грати команди. Thank you.
Сурсов. Еще в зону белого барса. На Большакова пас. Большаков сам. Залишає шайбу на Сурсова. Той кидати не став. Виводить шайбу із зони білого барсу. Сам пішов Сурсов. Передачу намагався зробити на партнера. Не вдало. Ну, зараз Жвачкін спробує. Все ж таки залишає шайбу партнеру. Фірсов шайбу втрачає. Бородай. Бородай проти Жвачкіна. Ну і зупиняє все ж таки Дениса Бородая. Помилка. Фірсов помиляється. Шайбу дарує гравцю білого барсу. Знову Фірсов. Проти нього Владислав Брага. Брага забирає шайбу. Білий барс нарешті буде контролювати його в овертаймі. Помилка. Фірсов знову ж таки дарує шайбу білому барсу. Благий, шайбу залишає партнеру. Бабінець рівновагу втратив. На лід впав, шайбу втратив. Момент у Краматорська, кидок! І знову ж таки Краматорськ вириває перемогу в овертаймі. І це Мальцев. Мальцев вчора в основний час відзначився, ну а сьогодні приносить перемогу Краматорську в овертаймі. Ну ось і перший кидок по воротах в овертаймі Краматорська завершився взяттям воріт. І команда Павла Мікульчика знову святкує перемогу. Ну а Білий Барс знову поступається в овертаймі, але все ж таки очко здобувають білоцерківці. На цьому все. Друзі, дякуємо вам за те, що були з нами. Дивилися хокей на телеканалі «Експорт». Андрій Смолов всю гру для вас коментував. На все добре і до зустрічі.